гарна, гарна, мов горнятка меду, гарна, гарна, як горнятка меду, гарна, гарна, ззаду і спереду, гарна, гарна, ззаду і спереду. Це моя найкраща сусідка Лена Дмитрівна. Олександрівна. Ой, Олександрівна, я вже з дядю Борю його зразу склала докупи. І Борис Дмитрович, це куми наші. Хрестили мого брата, мою сестру. Все життя з моїми по батьками. Сусідству. Товаришували, дружили, підтримували. І вже моїх батьків немає, але є ці золоті дорогі люди, які завжди мене підтримують, втішають, допомагають, навчають. І живемо разом мирно і дружно. Оце Борис Дмитрович Щербацький, з Вінницьких хуторів. Він не міг спокійно дивитися, як ми тут готували, ну, дівчата готували страви. Капусту квашену з пшоном, потім пиріжки з горохом. А ви дуже любите співати? Ой, це моя стихія. Да. А ну давайте, будь ласка. Ой, налетіла та чорна хмара, ще й дощ накрапав. Ой, там зібралась бідна голота, пити та й гуляй. Ой, там зібралась бідна голота, пити та й гулять. Пили горілку, пили наливку, ще й мед будем пить. А хто з нас, братці, буде сміятися, того будем бить. Так це кулінарна пісня.